Для першого сезону, каже Алабес, розробили 4 різні маршрути для туристів. Дуже багато громадських діячів, активних жителів Дунаєвець долучилися до розроблення цих маршрутів. Зносили нам і надавали старі архівні документи, надавали можливість працювати із історичними документами, приносили легенди, намагалися долучитися в розробленні маршрутів і пропонувати ті населені пункти, звідки родом їхні батьки. Маршрути між собою не перетинаються. Сьогодні розробники показують перший, який назвали «На межі епох». 4 маршрути, вони не перетинаються, вони окремі. Кожен маршрут починається дунаєвцями і закінчується вже якась кінцева точка, знову ж таки, об'єктом. Перша зупинка першого туристичного сезону в Дунаєвецькій громаді – Дем'янковецька долина. Джерело й купальня при храмі ікони Божої Матері – живоносне джерело. Настоятель Миколай та помічниці готують ватру, варитимуть собі та туристам рибну юшку. Туристичний напрямок, розвиток туризму в громаді – це для нас, звичайно, важливо. Разом з тим, що ми працюємо і економічною складовою розвитку громади, ми розуміємо, що туризм сьогодні – це також є один з напрямків популяризації розвитку і разом з тим збільшення доходів жителів нашої громади. Друга зупинка маршруту – біля річки Студениці. Це місце в урочищі річки Студениця називається Братенький Ярок. Це головна рекреаційна зона для дунаївчан. Тут на свята відбуваються таборування, а також проводяться військово-патріотичні змагання для юнаків та дівчат. Далі маршрут проліг до села Іванківці. На в'їзді гостей зустрічають міцними напоями та канапками з салом. Гарних вражень вам бажають, випийте, добрі люди, ми вас дуже просимо. В Іванківцях відвідуємо кінно-спортивний клуб, яким керує тренер Олександр Гуров. Спортсменка клубу Тетяна Лаба, яку ви зараз бачите на манежі, каже, туристи приїздять не так часто, як хотілося б вершникам. За її словами, спортсмени і коні готові виступати хоч щодня. Звичайно, готові. Ми ж тренуємося щодня. Ну, так само і екскурсії до нас приїжджають. Ми також їм показуємо шоу-програму зі шкіл. У цьому першому маршруті всього 8 зупинок. Це Миньківці з реконструкцією держави Мархотського, єврейське кладовище, монастир, майстер-клас подільського розпису хат та панські маєтки. Цією громадою зроблено дуже багато вже станом на сьогодні. Це робилось не за один день, повірте. Є потенціал, який ще з 90-х років. Це історико-краєзнавчі конференції, які проводить місто Дунаївці. Це і робота пам'яткоохорони, заключено всі охоронні договори. І більшість пам'яток належно використовуються станом на сьогодні. Знайшли власників, користувачів, балансоутримувачів, які можна ставити в приклад і іншим громадам. Сьогодні ж голова Дунаєвецької міської ради Веліна Заєць підписала меморандум про співпрацю з 15 запрошеними представниками громад і музеїв та заповідників Хмельницької і Чернівецької областей. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.